Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Nel Vangelo odierno, дорогі брати і сестри, доброго дня. Racconta di Gesù che mentre è у сьогоднішньому уривку з Євангелія Євангеліст Лука розповідає, що Ісус, будучи в дорозі до Єрусалиму, приходить в село і був прийнятий в домі сестрами Марта і Марія. Обидві приймають Господа, але роблять це по-різному. Марія сидить біля ніг Ісуса і слухає Його слово. Натомість Марта зайнята справами, і в якийсь момент говорить Ісусові: «Господи, це тебе не турбує, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Ісус відповідає: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне». Марія вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. В своїх справах Марта ризикує забути найголовніше, тобто про присутність гостя Ісуса. Це той гість, це Ісус. Гість не йде, щоб служили йому, щоб його нагодували. Але хоче, щоб бути почутим. Запам'ятайте добре це слово «слухати». Гість є прийнятий як людина, з його історією, його серце багато почуттями, думками. І так, в такий спосіб він може дійсно себе відчути як в родині. Але якщо ти приймаєш гістя і також робиш зайнятий, важливо, щоб сісти поруч. Так як гість з камені. Він потребує уваги. Звичайно, відповідь, яку Ісус дає для Марти, говорить, що одна тільки річ потрібна – знайти його повне значення, слухання слова самого Ісуса. І це слово, яке освітлює і підтримує все, ким ми є і що ми робимо. Якщо ми йдемо, наприклад, молитися перед розп'ятим, і говоримо, але не чуємо Ісуса, не дозволяємо Йому, щоб Він говорив. Слухати. Це слово ключ, не забудьмо про нього. Non dobbiamo dimenticare che la parola di Gesù ci illumina. Не забуваємо, що слово Ісуса освітлює, підтримує все, що ми робимо і ким ми є. Ma non
Але також не можемо забути, що навіть в домі Марти і Марії Ісус, перш ніж Господь і Вчитель, Він паломник і також гість. Отже, Його відповідь – це перший і самий безпосередній сенс. Марта, навіщо ти так робиш багато для гостя, але забула про його присутність? L'ospite di pietra. Гість з камені. Per accoglierlo non sono necessarie molte cose. Щоб прийняти, не потрібно багато так насправді речей. Потрібно тільки одне. Слухати. La parola ascoltare. Слово слухати. Dimostrargli un atteggiamento Показати fraterno, поведінку братерства. Так що гість розуміє. Що значить бути в сім'ї, а не в тимчасовому притулку. Таким чином, гостинність, дійсно, це є вчинок милосердя, виглядає як людська чеснота, християнська чеснота, що в сучасному світі ризикуємо, що можна нею знехтувати. Дійсно, бачимо, що розмножуються будинки притулків, хоспіції, але не завжди в цих середовищах практикується дійсна гостинність. Дається життя в різних установах, що забезпечують численні форми хвороби, самотності, маргіналізації, але, на жаль, зменшується ймовірність того, що чужі, виключені, знайдуть того, хто був готовий його слухати. Чому чужий? Така маю так відкинений, маю таку тяжку історію, тому що в його домі міг легше знайти служіння, послуги, ніж прийняття, і щоб він міг бути почутим. Siamo talmente presi con frenesia da tanti problemi, alcuni dei quali non importanti. E manchiamo della capacità di ascolto. Так, сьогодні ми зайняті численними справами, але забуваємо про акцептацію. Не маємо, на жаль, часу, щоб слухати. Io vorrei dimandarvi a voi. Я хочу вас запитати. Ognuno risponde. Нехай кожен відповідає в серці. Tu, marito. Ти, чоловік, маєш час, щоб слухати твою дружину. А ти, дружина, маєш час, щоб слухати свого чоловіка. Ви, батьки, маєте час. Час, щоб втратити, щоб послухати, щоб слухати своїх дітей. О, і вострі нонні, гли анціані. Ma i nonni sempre dicono le cose, sono noiosi, дідусі, бабусі, ma hanno bisogno di essere ascoltati. Вони мають потребу, щоб бути почутими. Ascoltare. Слухати. Vi chiedo di imparare ad ascoltare. Я запрошую вас, щоб вчитися слухати. Di dedicargli più tempo. І мати час, більший час. Nella capacità di ascoltare. Здібність слухати – це коріння миру. Слухати – це коріння миру. Діви Марії, мати, яка слухає і яка служить, нехай навчить нас бути гостинними по відношенню до наших братів і сестер. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini.
fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix, ut dignificamur promissionibus Christi. Gratiam tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi Filii Tui, incarnationem cognovimus, per passionem meius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per unem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidebilibus defuntis, Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua lucea teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, що створив небо і землю. Benedicat vos omnipotens Deus. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Cari fratelli e sorelle, дорогі брати і сестри, nei nostri cuori, в наших серцях è vivo il dolore, ще живе біль per la strage che від теракту, la sera di giovedì що ввечері в минулий четвер a Nizza, в Ніцці, ha falciato tante який знищив багато невинних життів, persino tanti bambini, передусім численні діти. Sono vicino Я є близько ad ogni famiglia, кожної сім'ї e all'intera nazione і для francese in lutto. Всій французькій нації, котра в жалобі. Dio Padre buono, Бог добрий батько, accolga нехай прийме tutte le vittime nella sua pace. Всіх загиблих, sostenga i feriti, нехай допомагає, підтримує поранених, потішає родини. Egli disperta ogni progetto di terrore e di morte. Нехай прожене з кожного проекту жах і смерть, щоб жодна людина не наважилася проливати кров. Un abbraccio paterno e fraterno. Батьківські, братерські обійми. A tutti gli abitanti di Nizza. Жителям Ніцці. E a tutta la nazione francese. Для всієї французької нації. E adesso tutti insieme А зараз preghiamo, всі разом помолимось, pensando a questa strage, думаючи про цей теракт, alle vittime, за ці жертви, ai familiari, за родини. Preghiamo prima in silenzio. Спочатку помолимося в тиші. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e all'ora della nostra morte.
Amen. Saluto con affetto tutti voi. Сердечно вітаю всіх вас, вірних Риму і прибулих з різних країн. In particolare dall'Irlanda. Особливо вітаю з Ірландії. Saluto i pellegrini delle diocesi di паломників з дієцезі Арми і Деррі. E i candidati al diaconato permanente. Також вітаю кандидатів постійних con le loro mogli. Діаконів з їх дружинами. Saluto il rettore e gli studenti. Вітаю ректора та студентів другого року папської духовної семінарії Calabro San Pio X. Calabro Святий Піо X. I ragazzi di Spinadesco. Дітей з дієцезії Кремона. I giovani della comunità pastorale dei Santi Apostoli Апостолів з Мілану. I ministranti di Postioma e Porcelengo. Міністрантів з діоцесі di Treviso. Постіома і Порчеленго з дієцезії Тревізо. Ai bravi fratelli cinesi. Un grande saluto. Також a voi, вітаю cinesi. Братів з Китаю. A tutti, вони є чудові. A tutti auguro una buona domenica. Всім вам бажаю per favore, доброї неділі. І, будь ласка, не забувайте молитися buon за мене. Смачного і до зустрічі.